Доброго ранку всім! Нарешті дочекалася сонечка, щоб показати вам свою новеньку питомицю. Не вистачало мені червоненької, тому купила цю досить недорогу квіточку. Це, напевне, новий сорт з важко зрозумілою назвою, але ароматний, бо я полюбляю найбільше ароматні орхідеї. Отримала я її 2 квітня і наступного ж дня вже почала пересаджувати. Можливо, це і не по інструкції, бо повинно дотримуватися карантину і, так би мовити, випробувального терміну на виявлення можливих прихованих хвороб, шкідників і таке інше, щоб не заразити інші рослини. Але в мене все одно для такого випробування немає місця, бо в мене дуже багато рослин, і десь прилаштувати нову, щоб вона не була поряд з іншими, зовсім неможливо. До того ж, зі мною ще й живе киця, і вона може цікавитися саме новими рослинами, відчуваючи незнайомий їй запах. До того ж, мені дуже боляче було на неї дивитися, на цю прекрасну і таку замучену після всіх її минулих випробувань орхідейку. Я якось відчуваю, що втручання неминуче, так що краще я зроблю його скоріше, поки вона ще у шоці і не розуміє, де опинилася. Тобто, чим скоріше я дам їй раду, тим краще для неї. Не розумію взагалі тих, хто каже, що, мовляв, після покупки краще орхідею не чіпати, особливо, якщо цвіте, то чекати, поки з нею осиплеться остання квітка і тільки потім пересаджувати. Ще більше не розумію, коли деякі кажуть, що краще взагалі її не чіпати і не пересаджувати, мовляв, її висаджували професіонали, які краще знають, який ґрунт їй потрібен і таке інше. Ага, вони знають. На прикладі цієї саме рослини я можу вам показати, як вони знають. Тобто, що я бачила і що мене змусило якомога скоріше її пересаджувати. А саме, вона була заглиблена у горщику більше, ніж потрібно, і хоч частина кори випала під час транспортування, так це ще більше показало, як глибоко вона сиділа. Торфяний стакан всередині. Це взагалі перша допомога, щоб рослина скоріше загинула, як бомба сповільненої дії, ще й разом з глибокою посадкою. Дуже багато коренів на дні горщика, які там завернулися кільцями, тобто там їм було вже дуже тісно. І так само багато коріння назовні, яке стирчало у всі боки і було геть переламане. Але коли я його дістала з горщика, то побачила, що і всередині воно таке саме все переламане. І біля торфяного стакана, отам в глибині, вже почало гнисти. Стан листя. Багато механічних пошкоджень. Видно, що це ще на виробництві, коли їх пересаджували і втикали ці тримачі для квітконосів, то робили це як попало. І самі тримачами подряпали і поранили ці листочки. А потім ще й дорога в ящиках вертикально, як їх там перевозять, запаковка, розпаковка. Ще якийсь час у продавця, потім знов пересилка,
Звісно, все це стрес для рослини. І тому мої очі не могли дивитись на її нещасний стан. І я не могла витримати, щоб не дістати її звідси, не оглянути, не прибрати гниле коріння, не змінити їй кору, додавши моху сфагнум, як я завжди роблю, деревного вугілля і трохи кокосового волокна, не вирівнявши їй посадку, наскільки це було можливо, бо сиділа вона там майже боком, не заправивши все повітряне коріння в горщик. На жаль, не маю ще технічної можливості показати весь цей процес пересадки. Просто не маю таких ще засобів, які дозволили б мені звільнити руки для роботи і одночасно її знімати. Тому показую, що є. От, я її пересадила. Коріння в неї багато, хоч воно й поламане, багато ще не розквітлих бутонів, хоч вони теж трохи поламані і повідвалювалися. Тому є надія, що вона звикне, одійде від стресу і ще розквітне мені на радість. В усякому разі, мій досвід так каже, що краще зробити щадну пересадку, ніж залишити її мучитися в тому вигляді, в якому вона була. В торфяному стакані, в тісній посадці, заглибленою, щоб коріння все погнило. Ні. А щодо професіоналів, то по всьому зрозуміло, що вони знають і вміють, як зробити, щоб нова квітка після покупки скоріше загинула, і щоб ми прийшли до них покупати ще. Зрозуміло, що і в мене ще мало досвіду, і що скільки живеш на цьому світі, стільки і вчишся, але з того досвіду догляду за орхідеями і іншими квітами, який я вже маю, вважаю, що краще її потурбувати одразу, ніж чекати і дивитись, поки вона переквітне, а за цей час всередині горщика в неї погниє все коріння, після чого вона загине і вже пізно буде її пересаджувати і взагалі спасати. І тому, замість того, щоб займатися потім одним реанімуванням, я краще буду радіти, дивлячись, як вона відновлюється, росте і кріпне, як ростить нові корінці, нові листочки і випускає нові квітконоси, як розпускаються нові квіти. Взагалі, це особлива радість, коли орхідея квітне вдруге, вже в домашніх умовах, ростить нові бутони і розпускає нові квіти. А тут, на жаль, камера колір не передає. Тут насправді благородний червоний, як пурпур, з відтінками малинового і фіолетового. На обороті квітка жовта, пелюстки плотні. Аромат ще не встиг проявитися настільки яскраво, щоб я могла його описати. Але про орхідейні аромати – це взагалі вже окрема і дуже розлога тема для іншого разу. А на цей раз у мене все. До побачення!